У селі Терново багато дошкільнят. Проте умови навчання у ДНЗ номер 1 залишали бажати кращого. Старі дерев'яні вікна продувало, а дах давнього проєктування взагалі зацікав. Садочку був необхідний ремонт. Звернулися до обласного депутата Каптола Романа Івановича. З цього розпочалися всі 2 роки тому процедури, тому що у садочку в нас дуже багато було, треба поміняти ще вікон, дверей зовнішніх, і так само утеплити фасад, перекрити дах, бо того, що по енергозбереженню дуже багато ми використовували газу. До мене, як до депутата Закарпатської обласної ради і до нашої команди на чолі Василя Васильовича Петьовки, звернулись батьківський комітет і завідувач державного дошкільного навчального закладу номер 1, це в селі Тернові Тячівського району. Людей було почуто, було підготовлено відповідні звернення по різних інстанціях. Ремонтні роботи розпочалися у листопаді 2018 року. І за цей час дитсадок зазнав чимало змін. Була організована тендерна комісія, виграли тендер відповідна фірма, які почали роботи, а саме заміна вікон в даному садочку і заміна покрівлі. Роботи були проведені. Було перекрито приміщення першого поверху. Усі там у нас є музичний зал, підсобні приміщення, прачечна, кухонні приміщення, медичні працівники у нас там зайняті, соціальний педагог має кабінети. А після того продовжено було літом. Пішла заміна вікон і дверей. Замінили ми на даний момент по цьому проєкту 29 вікон великих і 3 вікна малесенькі, і крім того 11 зовнішніх дверей. І завершилася тепер реконструкція основного корпусу даху. Це у нас тепер у вересні місяці. Завідувачка ДНЗ каже, що ремонт зробили якісний. Вихователі і батьки задоволені. Дуже гарно зробили хлопці, якісно ремонт. Ми задоволені, бо того, що дійсно старалися так, як для маленьких діток. За словами депутата Романа Каптоли, на цьому етапі ремонтні роботи не закінчені. Весною 2020 року планують продовжити відновлення закладу освіти. З весни наступного року ми плануємо провести роботи, це утеплення фасаду і також в даному садочку може навіть відкриття молодшої групи, бо зараз тут в цьому садочку не працює одна група. Цим питанням ми зараз займаємось і також проведення благоустрою даного садочку на території.